партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про бажання помсти ворогові, що з ним робити та що про це каже Біблія. А разом зі мною сьогодні військовий капелан, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці у селі Княгининок Михайло Бучак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Вітання, слава навіки! Христос воскрес! Ви істинно воскрес! Отже, Михайле, почну з того, що вже понад рік ми живемо в страшних обставинах. Українці є свідками звірств, які чинить російська армія в нас на території. І хтось вже звикає, хтось стає більш стійким. На ваш погляд, що от війна робить з нашими людьми? Можливо, якісь є у вас спостереження? Як війна змінює людей? Найперше, я хочу застерегти, що моя думка не буде об'єктивною. Вона буде суб'єктивною. Пояснюю, чому. Об'єктивною може бути думка тільки тих, хто на сьогоднішній день безпосередньо пережив, наприклад, втрату своїх близьких. Пережив переслідування, тортури, втрату житла і тому подібне. Тобто люди, які на сьогоднішній день в епіцентрі всього цього були. Я можу створювати і говорити про те, що я аналізую. Тобто моя думка аналітична. Тому саме таким чином. Якщо говорити про час війни, люди нас, ну, взагалі люди дуже різні. І я можу спостерігати, наприклад, що є цікаві моменти. Війна дуже загострює в людях їхні внутрішні якості. Тобто, я, наприклад, помічав, що кращі люди стають ще кращими, тобто, проявляються їхні дуже такі прекрасні якості. Люди, які десь були, наприклад, лицемірні чи ще щось, вони, ну, ці так само якості поглиблюються. От, але, знову ж таки, в даному випадку це все залежить, от, я говорю як священник, від наближеності чи віддаленості людини від Бога. Виникає таке питання, так? А як же ж про любов до ближнього і навіть про любов до ворога в часи війни? І я хотів би сказати, що є таке поняття, яке, ну, я для себе, наприклад, його сприймаю. Це праведний гнів. Бо якщо, наприклад, взяти, от візьмемо послання святого апостола Павла, там такі є слова. Гнівайтеся, але не согрішайте. А як це? Нехай не заходить сонце у гніві вашому. Оце дві частини треба приєднати. Що таке сонце в Біблії? Це Христос. Що таке темрява? Це диявол, демонські сили. Тобто, нехай гнів ваш буде тоді, коли поряд з вами Христос. Якщо вже, відповідно, поряд з вами диявол, тоді цей гнів вже не є праведний. Тобто, умовно кажучи, я на фронті. Давайте почнемо з фронту. Що я би робив і що я робив? Зранку два слова молитви. Тобто я запросив до себе Бога і кажу: Господи, я сьогодні буду воювати. Я буду вбивати змушено. Я не можу цього уникнути. Але я хочу, щоб ти був поряд, бачив це і давав мені можливість зробити так, як ти цього бажаєш. Да, це страшно, це війна. Але я хочу це робити на сонці. Поряд з тобою. І, відповідно, тому так і сказано, нехай не заходить сонце, нехай не відходить Христос від вас, коли ти воюєш. А коли поряд з тобою з Христос, хто тобі який може зробити застереження і сказати: ти вбивав, ти ще щось. Я покликав Христа. Значить, це вимушена була міра. Тому оце і є для мене праведний гнів. Гнівайтеся, але не согрішайте. Да, для християн це такі, да, дивні слова. Тобто, виявляється, гнівайтеся можна. Ми не уникнемо цього.
Розумієте, є таке поняття, як спонтанність нашої психологічної реакції. І ми ж не камінні, і не ангели. Значить, гніватися ми можемо. Мене запитують, а ви гніваєтеся? Безумовно. А як так? Ну, кажу, отак, погнівався, перехрестився, перегнівався. Оце відносно того моменту. Досі люди ставлять запитання, чому Бог це все допустив? І ставлять питання, де Бог, коли в нас так гинуть люди? Чи ставили такі питання вам, прихожани, і що ви відповідаєте їм на такі запитання? Ну, я тут вредний буваю. Я тоді відповідаю, по-перше, коли ви останній раз про це запитували Бога, персонально. Ну, бо це ж я тут якби як секретар буду озвучувати. Да? Я кажу, ви коли персонально запитували це про це Бога? Раз. Скільки раз ви про це запитували Бога? Два. Скільки раз ви його провідували, щоб посидіти з ним і в такі домашні, до його дому. Ми говоримо про Дім Божий. Да? Постійно в Біблії згадується Дім. Кажу, коли ви зайшли в Дім Божий і поспілкувалися з ним? Не так бігом десь там, а в нього вдома. Оці, кажу, моменти є дуже важливі, і тоді ви зможете знайти відповідь на це запитання, чому це відбувається на сьогоднішній день. Знаєте, я десь, я, певне, буду, зараз скажу, непопулярні в Україні речі, і я розумію, що це так, але я змушений їх сказати. Бог створив світ, і всі люди є його творіння. Українці, американці, японці, китайці, росіяни, я їх розділю, росіяни, москалі, австрійці, всі, абсолютно всі. Одні кращі, одні гірші. Тепер перенесемо цю ситуацію на сім'ю. Маріка, шановні глядачі, у вас 5 дітей, 3 прекрасних синів, візьмемо ще більший. 4 хороших синів, а 1 негідник, через якого страждають всі діти. І ви, і чоловік, і всі. Я пропоную вам його вбити. Ну, для чого нищити сімейні стосунки через якусь одну негідну дитину? Давайте її вб'ємо. І все. Ми сьогодні пропонуємо, радимо Богу, Господи, ну давай, поможи нам. Вбити і все. Питання в тому, що Бог страждає через всіх. Через діяльність будь-якої нації. На превеликий жаль, да, є от такі діти. І сьогодні ми говоримо про те, що Господь так само страждає через те, що відбувається в Україні. Тому що в даному випадку одні і другі його діти, одні, на превеликий жаль, взяли в руки меч і пішли загарбувати, вбивати сина іншого. І це проблематика. Знову ж таки, коли ми говоримо, чому це Бог допустив. Згадую, я трошки, ну, не по цитатам, як скажу, я по пам'яті буду. Шухевич, по-моєму, Роман Шухевич, сказав такі слова, що не так страшні українські воші, верніше, не так страшні російські воші, як українські гниди. Про ту ситуацію, яка була в час визвольної війни. Я хочу знову ж таки сказати, що війна відбувається тому, що є українські гниди. Я перепрошую, ми говоримо про те, що сьогодні от йде війна. Росія – ворог. Її Роман Шухевич називає вошами, да, які прилізли в українське тіло. І тут голова Верховного суду України, така маленька взятка, хабар на 3 мільйони доларів, який міг би зберегти десятки життів українців, якщо би було закуплено на це, ну, тих самі мавіки, наприклад, так? Ну, тепловізори. А він гнида. І от Роган Шеч говорить, що українські гниди – це проблема України більша, ніж російські воші, які прийшли на територію України. Якби не було українських гнид, то сюди би не прийшли російські воші. Ці гниди були в будь-яких структурах. І вже сьогодні це, ну, не скривається. Арештований, ну, мені скидали, по всякому разі, по телеграмі, генерал-майор Служби безпеки України.
Людина, яка мала доступ до таємниць, яка здавала українські, скоріше всього, позиції. І таких багато моментів. Тому, коли ми задаємо це питання Богові, то перш за все це питання треба задати собі. От я, наприклад, не можу там впливати на того ж самого Князєва там, чи ще когось. Да? От, я можу молитися і давати Богові можливість впливати на ці процеси. Але я можу змінювати щось своє. Один священник дуже гарно сказав, каже, ти хочеш стати президентом? Ну а що? Ходи, покажеш мені, як в тебе на подвір'ї, в літній кухні, на городі. Я подивлюся, який з тебе буде президент. Розумієте, ми, не навівши порядок в себе вдома, в голові, в серці, пробуємо впливати на глобальний процес. То ми вірусологи, то ми зараз вже всі військові експерти. Тому це достатньо є проблематично. І я наголошую, що якщо ми сьогодні будемо дивитися на призму війни через віру, то я би не сказав, що час війни спричинився до великого сплеску віри. Тобто це так, як було і в питанні згуртованості. 14-й рік. Страх. Страх заставив всіх допомагати армії, військовим, ставати на коліна, молитися. 15-й, 16-й, 19-й. Вони там гроші заробляють. Вони там воюють за гроші. Хай собі воюють, а ми тут собі відпочиваємо. 22-й рік. Катастрофа. Війна. Повномасштабна війна. З двох ресторанів везуть обіди на блокпост. Всі кинулися робити бутерброди. Тисячу зробили, не знають, куди діти. Отець Михайло, де нам діти бутерброди? Ви мене питали? І я всім казав, шановні, війна буде довгою. Не робіть бутерброди сьогодні, зробіть їх через рік. Тобто, от десь в тому контексті. Так само, от зараз ми знову розслабилися. Так? Ну, вже, вроді би, в Луцьку ж давно не прилітало, правда? Чому для того, щоб ми були згуртованими, треба, щоб щось прилетіло? Та, напевне, тому, що якраз немає отого відчуття Бога поряд, який може підказати, що робити. І до Бога зараз претензії. Найбільше, я це кажу так, найбільше, хто зараз плаче в час війни, це Бог. Найбільше. Тому що якщо в кожного десь є одна дитина, дві, три, п'ять, брат, сестра, хтось воює, то в Бога сьогодні воюють мільйони його дітей. І він плаче. І він достатньо найбільше переживає. Тому претензії до Бога не можна сьогодні поставити. І він би міг цю війну закінчити сьогодні. Але, значить, ми на сьогоднішній день не є при тому сонці Богові, який каже, що, знову ж таки, говоримо, нехай не заходить сонце у гніві вашому. Гнівайте, не согрішайте. І тому виходить так, що в Бога немає контрольного пакету акцій. Тобто нема сьогоднішній день, на жаль, 50% українців, які би зверталися до нього. Та навіть не по 50. Коли говоримо про помилування Содоми і Гомори, 10 чоловік на місто. 10. І тих не знайшлося. Розумієте? Тому оце є на сьогоднішній день проблематика. Я скажу, в нас в храмі причастя кожного дня. Без якихось там... Тобто, для чого це? Господь так дав через коронавірус, що можна причащати, тому що тоді були такі часи, і зараз там не простіше. Тобто, фактично, нічого не потрібно. Бо якщо мені раніше казали, ой, там піст. 365 днів ти не будеш постати, якщо ти кожного дня причащаєшся. Ой, там ще щось, ой, там ще щось. Ой, а статеві стосунки? 365 днів ти теж не будеш не мати статевих стосунків, тому що ти причащаєшся кожного дня. Це, між іншим, російська видумка. Оцей гавєнія, тому що люди почали причасатися раз в рік. Значить, їх ще треба залякати, щоб вони хоч чогось боялися. А якщо ти кожного дня зустрічаєшся з Богом, то ти не боїшся тих зустрічей. От нас причастя кожного дня. І приходить. Там, умовно кажучи, я так скажу, від 10 до 20 чоловік кожного дня. Майже ті самі. Тобто, найбільший дар, який дає Христос, тіло і кров, про що сказано в Біблії, хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, я в ньому. Тобто, ти є носієм Бога після причастя, ти маєш велику силу, велику мужність, ти маєш радість серця. Приходимо так. І тут я людям задаю питання. Кажу, люди, як ви відноситеся до Юди? Вау! Бандюган! Христа продав! Христопродавець! Навіть не говорить нам про нього.
О, та він класний пацан порівняно з вами. Як? Юда продав Христа за скільки? За 30 срібників. Кстати, це немало. За ці гроші купили землю, кладовище для похорону подорожуючого. Ну так, значить, він все-таки його не забагато продав. Я тепер задаю питання. Кажу, можете людині відповідати? І ви теж можете не відповідати. Але для себе відповісти. Кожного дня в Княгининку причастя, але крім того, що дають 500 гривень. Як ви думаєте, пані Марія, ну і виглядачі, шановні, а скільки в церкві буде людей? Можемо припустити, що більше, ніж зазвичай. Я думаю, що з часом будуть вистроюватися очереді, тому що 500 гривень в день множимо на місяць, це в нас виходить непогана зарплата за скільки? За 45 хвилин. 15 тисяч в місяць. Працюєш 45 хвилин в день. Прийшов пів восьмої, пішов 9.15. Нормально? Так за скільки ми продаємо Христа? А що ви можете за 500 гривень купити? Землю? Де? Під моєю п'ятою? Зрозуміло, да? Тобто оце питання, якщо я або ви, Марійка, або ви, глядачі, будете ставити Богові. Господи, а чому ти війну допустив? А ви де? Де я? Де ми? Ми з Богом? Давайте не будемо обманювати себе і нікого. Тобто я скажу так, я маю про це право сказати, тому що я не перше про це собі сказав. Мій шлях до Бога, ну, хай Бог милий, щоб ним йшли. О. Але він є. І я маю про це право сказати, тому що я знаю, як з ним добре. Я знаю, як я його доставав. Я знаю, як він від мене потерпав. Тобто, я розумію, наскільки я Богу багато неприємностей зробив. І через те все я скажу, якщо ти мене ще любиш, ти взагалі прекрасний. Оці моменти, це те, що ти говориш про, чому Бог допустив війну. Ви говорили про росіян і москалів. Сказали, що ви розрізняєте цих людей. В чому різниця? Ви знаєте, згадайте притчу про 99 ягня овець, які залишив Господь, пішов шукати одну. Це той самий момент. Коли ми говоримо про Росію, насправді дійсно там є люди, які втратили образ і подобу Бога живого, і вони стали, будемо так казати, частиною того слова «москаль». Але є росіяни. Ми не можемо заперечити. Ну, давайте тоді перекреслимо всю історію світового християнства, тому що християнство об'єднує всі континенти і всі землі. Давайте тоді забудемо, що був Серафим Саровський. Давайте забудемо, що там, в Росії, на превеликий жаль, його виселили, але він там служив. Це Дмитрій Топтало, Дмитрій Ростовський. Тобто Іван і Павло Тобольський, так само українці. Це дуже так все просто, знаєте, раз і перекреслити. Ахеджаков, давайте тих людей, які на сьогоднішній день, їм в тисячу раз важче за нас. Тому що я кажу, давайте візьмемо будь-якого диванного експерта і відправимо його в Росію. І хай він там бунт підніме. Розумієте, про що я говорю? Не все так просто. Я розумію, що там ми говоримо про колективну відповідальність, ми говоримо про це. Це є. Ніхто цього не знімає. І я думаю, що якби я, наприклад, там був, я б розумів це питання колективної відповідальності. Тому що, є і моя вина. Але, знову ж таки, говорити про те, що росіяни такі-сякі, і їх всіх треба розстріляти, це неправда. Тому що, ще раз кажу, росіяни, на мою думку, я би так сказав, якщо вже як священник, це люди, які з Богом. А москалі, які з дияволом. От і все. Тобто росіяни не завжди з Богом. А давайте, то чому ми будемо клеймити тих росіян, які сьогодні воюють на стороні України? Росіянина, який отримував в Іспанії зарплату 8 тисяч доларів, як спеціаліст по кібербезпеці, і сьогодні захищає Україну? А скажіть мені, будь ласка, багато українських з зарплатою 8 тисяч євро приїхали в Україну захищати її? Я знаю таких, є. Але ще сотні, тисячі поїхали туди. Тобто,
Тому не треба бути такими категоричними. Отче Михайле, а росіяни, які воюють на стороні Росії, в нас на території, вони москалі? Я би сказав, я думаю, що так. Хоча, але серед них є так, ідейні москалі і неідейні. Тобто ті тільки так порівняється. Тому що один прийшов, тому що він свято вірить в Путіна, Великою Русь, за яку треба вбивати, знищувати, а другий пішов по гроші. Тобто, ну, це такі речі. Знаєте, як я слухав одного чоловіка, він розказував, російський, по-моєму, військовий експерт, він каже, його запитують, чого росіяни продовжують підтримувати війну? Він каже, та як, ви їх, каже, так підняли в грошах? В смислі, тобто санкції і тому подібне. Ха, а 8 мільйонів грубових? Каже, розказує випадок, каже, от чоловік покалічений, дуже важко поранений, лежить в лікарні. А жінка каже, а поселок уже неділю гуляє. Тобто вона гроші взяла, і люди гуляють. Тобто, а їм що ще треба? Яка в них ідея? Віскі, це взагалі теж, самогонка, там ще щось. І люди гуляють. І саме такі люди, їм абсолютно нічого не треба, нічого не думають. Тобто, вони в темряві, Христа вони не бачать, тому для них, ну, я взагалі не можу зрозуміти, як людина може радіти від грошей, отриманих за загарбницьку війну. От про нашу ситуацію. Мама бійця, який загинув на фронті, дуже багато допомагає армії, церкві. Я скажу так, щоб ви зрозуміли. Це сотні тисяч гривень. Зрозуміло, да? Це так я в маленькому сказав. От в даному випадку, оця ситуація, порівняйте. В Росії вони бухають місяць, не, на місяць не хватить, не за тиждень це проблема, може трошки більше. А українська мама вважає за необхідне зробити дві речі. Перше, допомогти побратимам сина виконати обов'язок і зберегти життя і повернутися до мами своєї, чи до дружини, чи до дітей. І друга ситуація, що вона переживає про душу свого сина. Тому що вона хоче, щоб ці кошти стали для розбудови храму, для побудови там недільної школи. Зрозуміло? Різницю відчуваєте? Оце різниця. Отче Михайле, росіяни вбивають і військових, і цивільних, і в наших людей вже давно є таке бажання помсти. Особливо у військових. Помститися за все, що вони зробили. Що робити з цим бажанням помсти? Чи його треба приборкувати? Чи його треба якось по-своєму втілювати? Підкажіть. Ну, що я би порадив хлопцям, які є на сході? Я не скажу їм, ну ви знаєте, я скажу так, от коли в свій час я, ми були, наприклад, тоді це був Луганський напрямок біля Сєверського Донця річки, да, там такі, ну СП було, там всього їх там було, 8 чи 9 чоловік. І от коли я туди приїхав, я не мав там лишатися, я так лишився. І там мат-перемат. Ну ви ж розумієте, військові, так? Да? Все-таки, ну, так, в такому плані. Я взагалі нікому нічого не казав. Я собі ходив, Отче наш, Богородице Діво, про себе. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Святий Архистратеж Михаїле, моли Бога, за Олександра, Петра, Дмитра, ну, хлопців, які там є, не? Пішов в ліс шукати стовбура для Христа, щоб робити. Ну, так от, ми сідли обідати. Прийшов час обіду. Я кажу, можна я молитву прочитаю? Можна, я прочитав молитву. Ми сіли обідати, один з хлопців там, я! Капелан, вибач, більше не буду. Я кажу, хлопці, я вам взагалі нічого не казав. Ну, що, за що вибачається? Ну, ти перший капелан, перший священник, який сюди приїхав, який не почав нам читати мораль. Всі зразу починали, так не можна, ба-ба-ба-ба. А ти взагалі нічого не казав. Вони не знали, що я казав. Так я не їм казав, а йому. Про них. Розумієш, в чому різниця? І все. І вони таке рішення прийняли. І все, що треба було там зробити, було зроблено дуже швидко.
через нього для них. Через Бога для них, розумієш? Тому, коли ми сьогодні говоримо про бійців, які є, наприклад, на фронті, вони не позбудуться отого праведного гніву. Він буде. Тому що, ну, ми говоримо, давайте, про фізичні моменти, такі психофізичні, ПТРС. Це стан неконтрольований. Коли на твоїх очах, ну, скажу страшні слова, розносять голову твого товариша. І від тебе вимагається зберігати абсолютний спокій, це нереально. Тому тоді виникає бажання помсти. Але я знову ж таки кажу, що для того, щоб це бажання помсти було в рамках Бога, треба, щоб день починався з Богом. Тобто зранку став, а що, де там нам на коліна? Та які коліна, хлопці? Господи, поможи день провести. Зрозуміло, да? От воїна день повинен починатися з 3-4 слів, звернених до Бога. Все. І завершуватися так само, Господи. Дякую за день, вибач, що не так зробив, дай ніч переночувати. Амінь. Тобто, от ці моменти, щоб Бог був поряд. І тоді твій гнів не вийде за рамки Божого. Ну, за рамки того, чого хоче Бог. Оці моменти є достатньо важливі. І мені сказали, а що, вбивати праведно? Шухевич говорив, ми ведемо боротьбу не тому, що ненавидимо тих, хто стоїть перед нами, а тому, що любимо тих, хто за нашими спинами. Дружину, дитину, сестру, брата. Тобто, це ми повинні усвідомити кожен з воїнів. Я вбиваю ворога не тому, що я його ненавичу, а тому, що він прийшов на землю мою забрати те, що в мене є найдорожче. І я йому цього не дам. І якщо для цього треба буде його вбити, я його вб'ю. Не тому, що його ненавиджу, а тому, що я зупиняю зло, яке може причинити шкоду моїм близьким. Це все рівно, що знаєте, от я йду по вулиці, да? Хлопці там б'ють дівчину, чи іншого хлопця, там 10 чоловік. От. І в даному моменті, ну, уявляємося, в мене в кишені пістолет для самооборони, у нас дозволено, в принципі, певний вид зброї. І що я в даному моменті буду робити? Стану на коліна і буду молитися, чи все-таки витягну пістолет і попробую зупинити беззаконня? Я скажу так, я об'єднаю дві речі. Я похрещуся, витягну пістолет і кажу, хлопці, Бог сказав мені вас зупинити. Я вас зупиню. Зрозуміло, да? Так само в тій ситуації, що ми говоримо з хлопцями. Господи, москалі, Господь сказав мені вас зупинити, і я вас зупиню. І якщо треба, я вас буду зупиняти. Автоматом, я вже не кажу, там, починайте там, з балістичних ракет, да? Але я в кінцевому році навіть зубами вас буду рвати, але я вас зупиню. Отак, так. І без цього не обійдешся. І там, щоб там їм розказувати, ви як вбили, то вас потім не будуть допускати до причастя. Я тоді скажу московським попам, чому їх не можна допускати до причастя. Ну, це між нами батюшками, якщо хочете. Тому хлопцям, я вважаю, треба бути спокійними. Знову ж таки, спокійними. Одна із ознак присутності Бога – це також спокій. Тому що треба, щоб руки не тремтіли, треба, щоб знати, де бути, в яку хвилину, куди може прилетіти. Тобто Бог знає, куди летить міна, куди летить град, куди летить. Хлопці, ви його тримаєте міцно за руки, і все буде нормально. Повірте мені, що для Бога не проблема зберегти ваше життя. Проблема для Бога – це бути поряд з вами. А ви в цьому їм допоможіть. От і все. Ви говорили про помсту в руках Божих. А якщо помста без Бога, і вона оволодіває людиною, наскільки це може бути небезпечно для самої людини? Це дуже небезпечно. Тому що, ну, ви знаєте, якби, ну, такий цікавий приклад навести, знаєте, в кімнаті знаходиться людина, яка курить. Ну, так, не? І я зайшов, ну, треба ж мені перемогти цю, ну, бажання цієї людини, щоб курити. І я в два рази більше за неї курю. Думаю, хай тобі. Ну, чи можна так зробити? Ну, нереально, правда, да? Тобто, перемогти проблематику такою ж самою проблематикою. Гнів гнівом не долається.
гнів тільки може зробити більшим геометричні прогресії. Тому я знову ж таки кажу, коли відсутній Бог, то в час нашого гніву, тоді присутній диявол. Місто без присутності одної або другої сили не буває. Тобто або Бог, або диявол. Коли мені люди кажуть часом, да, я між ними, о, кажу, братчик. Надто, ти кажу, маленький акціонер, щоб бути між ними. Ти або в цій корпорації, або в цій корпорації. Інакше бути не може. Тому я знову ж таки кажу, присутність Бога поряд з рідними воїна – допомога воїну. Чому? Що, відповідно, молитва не має обмежень. Тому я кажу близьким, рідним, кажу, а чи можна сердитися? Кажу, так, я вам дозволяю 3 дні посердитися, а далі давайте будемо допомагати хлопцям. Тобто, в даному випадку цей гнів, як не є парадоксально, але він є егоїстичний. Тому що він нічим не допомагає. Чим може допомогти гнів військовослужбовцю? І знову ж таки кажу, ви знаєте, як я одному людині сказав, він образився на мене. Я кажу, знаєш, це підло сидіти на дивані і гніватися на москалів. Толку з твого гніву. Тобто, якщо ти вже сидиш на дивані, то зроби щось, що допоможе нашим хлопцям. Якщо ти сидиш на дивані, нічого не робиш, ну є, кажу, хоч в тебе якась ікона, ну скажи 10 слів, допоможи. Хай твої 10 слів зупинять одну кулю. Що зробить твій гнів? Кого зупинить? Нікого. Абсолютно. Тому що поряд, коли ти гніваєшся, а ми говорили, як ми з вами говорили, коли заходить сонце у гніві вашому, тобто в темряві, значить, твій гнів в темряві і поряд з тобою диявол. Це не мої слова. Це слова Святого Письма. І якщо ми вже йдемо по Степану Бандері, то як він, знову ж таки, про що він говорив? Два слова. Бог і Україна. Між іншим, от, відносно цих моментів, я би сказав так, я трошки би змінив, я думаю, щоб це, наприклад, і не був Степан Бандера проти. Хай спочиває з Богом його душа. Не Україна поряд носе, а чуть-чуть відозмінити. Бог і Україна понад усе. Оце повинно бути гасло українського народу. Бо якщо Степан Бандера говорив «Бог і Україна», він сказав, що це два фундаментальні поняття для збереження України в світі. Бог і Україна. Значить, тоді ми говоримо «Бог і Україна понад усе». Оце я би хотів, щоб це стало отим кредом українського народу. Бог і Україна – це те, що збереже на світовій спільноті. Часто кажуть, що справедливість настане тоді, коли от ми помстимося росіянам. Помста – це дорівнює справедливість? Ні. Ні, звісно, безумовно, ні. Не знаю, вже не буду зараз теж обманювати. Один із імператорів, проти якого був вчинений змова, це ще до нашої ери. От. І в античні часи. І коли він прийшов в палац того патриція, там, який проти нього змову готовив, він лежав в басейні з перерізаними венами. Тобто він скрив собі вени, ну, боячись гніву імператора. І він, подивившись на цю подію, сказав, він забрав в мене перемогу. Імператор? Як? Він мертвий? Твій ворог мертвий? Я хотів його помилувати. Для ворога, який сподівається такої ж дії, яку він би хотів причинити нам, милосердя – це для нього розрив мозгів. Тобто він, ну, він оцим його можна, в принципі, перемогти, тому що для нього це вибух атомної бомби в його душі, в його голові, якщо там душа ще є. Тому що він ж чекав зовсім іншого. Це так само, як від Христа не чекав сатана, що Христос може померти заради людей світу, в тому числі заради тих, кого він розпинав, хто його розпинав. Тому, скоріше всього, знову ж таки, коли ви питаєте, чи це буде вершиною справедливості, ні. Я, повертаючись до тих слів про Україну, що
остаточної справедливості в Україні буде, коли ми здолаємо свої гнит. Оце то буде подарок тим хлопцям і нашим героям, які полягали. Здолати, бо я скажу так, кожен той, хто краде сьогодні в нашого війська, це москаль. Навіть якщо він має 3 українських паспорта і 4 вишиваних сорочки. І кричить на кожному кроці «Слава Україні!» Той, хто сьогодні краде в українського війська, той москаль. Той, хто сьогодні краде в українського народу, той москаль. І він гірший москаля. Тому що той є відкритий ворог, і ми його знаємо. А той є ворог, який поряд, і ми його не знаємо до кінця. І ми не до кінця можемо зрозуміти про ці речі. Симон Петлюра говорив про гнит. І я наголошую, що дійсно то є правда, тому що то є найгірші москалі. Бо то є москалі, які в нашому тилу. Це москалі, які спричинилися до втрат 1000 українських воїнів. Тому що я ще раз кажу, то могло бути, за це могло бути куплено щось для українського війська. І коли ми сьогодні говоримо, українське військо всім забезпечене. Боже мій, а що роблять волонтери? Вони що, вже ікру червону на фронт тільки возять? Якщо українське військо всім забезпечене, то, напевне, князів сказав. Взяв 3 мільйони, щоб хлопцям там носки купити, да? Шкарпетки. Тому, ні. Справедливість, повна справедливість буде тоді, коли ми виженемо своєї території зовнішнього агресора, москаля. І коли ми переможемо в своїй країні внутрішнього агресора, українського москаля. Тоді буде справедливість. Отже, Михайло, хотіла б ще поговорити з вами про таку організацію ізраїльську, як Мосад. І, от, власне, яка займається пошуком і ліквідацією злочинців, хоч вже після терактів, після воєн. Є велика ймовірність, що в Україні буде свій український Мосад. Як ви вважаєте, ось такі методи справедливості, щоб знайти і знищити всіх, хто робив тут зло? От взагалі, що, чи йдеться щось в Біблії про це? І що ви особисто думаєте? Ну, бачите, якщо говорити про Біблію, все-таки ми говоримо, що Господь каже, помста і суд належать йому. Оце слова Біблії. Але так як я не святий, немає там крил ззаді? Немає, да? Тому я скажу, що легко, знаєш, скажу, Маріка, так, легко обійняти весь світ. От я всіх люблю. У мене сусіда, який 10 разів кури на мій город випускав. Любити гірше, важче. Ну, що конкретного сусіда. Тому пояснювати мамі, якою загинув син, і не яким зустрічалися російські, москальські військові, так? Що там, ну, хай там якась там кара буде. Ще треба пробачати. Да. Я думаю, що з моєї сторони це би було цинічно. Розумієш? Тому що я не маю права їй рекомендувати чи не рекомендувати в такому плані. Це вона мусить сама, як кажуть, з Богом і з отою пам'яттю про сина в своєму серці ті рішення прийняти. Якщо знову ж таки говорити про ліквідацію ворогів, я би сказав, що от Масад, чи так, якби, наприклад, український прототип Масаду, для мене це би був більше такий застережний захід, аніж кінцевий результат для мене важливий. Чому? Тому що кожен злочинець, який сьогодні має намір проявити жорстокість на українській землі по відношенню до українських військових, українських матерів, дітей, українських громадян, повинен знати, що та рука, яка підніметься на це, отримує в 10 разів більшу помсту, аніж він вчинив в даному випадку. Тобто це десь оте, що робили в Німеччині, я можу згоджуватися, може ні, припинити злочинність. Вкрав, відрубали руку. Ну так, вроді би неправильно, да? Але якщо ми говоримо про ефективність перемоги над злом, я не знаю, чи воно так, чи не так. Тобто я священник, я безумовно цю руку не зможу рубати. Але
Є питання закону і є питання держави, яка встановлює ці закони. Сьогодні, якщо українська держава вирішить встановити питання помсти за злочини, вчинені на території України, за допомогою спецпідрозділів, які будуть створені, це дія держави. Бог мені дав жити в цій країні, мати цю державу, і в даному випадку це буде прийнято як відкритий, не відкритий, але закон для дії. Тому я, безумовно, я не можу заперечувати те, що встановлює держава в питанні, наприклад, помсти за вчинення злочину на території України. Це, скоріше всього, знову ж таки, якщо ви провели би соціологічні опитування сьогодні, та? Скажіть, будь ласка, скільки б, який відсоток би людей був за Мосад український? Більшість. Відсотків 80. Я не рахую там тих, що там в Почаївській лаврі, там Києво-Печерській, їх не рахую. Але 80% було би. І щоб їм заперечити, я ще раз кажу, треба бути на їхньому місці. Одна з операцій ізраїльського Мосаду носила назву «Гнів Божий». На вашу думку, чи це якось оскверняє Бога, чи в таких випадках це цілком виправдано? Я скажу так, повірте мені, що Бог трошки інший, ніж ми. Він за наші якісь, так будемо казати, не то що помилки, а навіть наші якісь пустощі там, чи ще щось, він не ображається. Тобто, що би ми там не називали, його гнівом чи не його гнівом. Але ми говоримо про те, що ті люди, наприклад, згадаємо слова Апокаліпсиса, ці люди, які були несправедливо вбиті, так? Мученики. Я вважаю, ті, що сьогодні, наприклад, в Ірпіні, там, в Бучі, Василькові, це мученики. Тому що вони своєю кров'ю, відповідно, будемо так казати, зробили крок в небо. Незважаючи на свої навіть гріхи. І в Біблії є такі слова в Апокаліпсисі, що кров мучеників просить про помсту. Волає про помсту. Тобто до Бога. Вони кажуть, Господи, коли помстишся за те, що нам вчинили? Оці моменти, тому я знову ж таки кажу, що для злочинця це є кара. Да, безумовно, його, зупинення його життя. Хоча достатньо часто я знаю такі випадки, коли життя злочинця було карою. Тому що навіть люди не уявляють, наскільки, я не кажу для всіх, бо є такі, які вже повністю диявольські, але частина з них, це для них, це саме страшне. Знаєте, казали, говорять про пекло. Що таке пекло? Це коли, наприклад, душа там матері попадає в пекло, вона не покаялася в цьому гріху, вона зробила аборт, і їй кожного дня приносять тіло мертвої дитини. Кожного дня, кожного дня, кожного дня. І так вічність. Це саме страшне, розумієш? А це так само ти. Тобто ти засинаєш, і в сні, ти бачиш те, що ти зробив. Один день, два, місяць, рік. Рік ти вбиваєш, вовтуєш дворітню дівчинку. Рік. Тобі вже 80, а ти далі це робиш. І ти сходиш з розуму. Тому що тоді це було героїзм, отаке, випив водки літру і давай куражиться. А тобі 60. В тебе вже є внуки. В тебе вже є правнуки, можливо. А тобі кожного не очисниться, як ти вбивав чужу дитину. Тобто це дуже, дуже такі речі. Хоча я знову ж таки кажу, що я не буду якимось кінцевим суддею, в тому питанні. Тому що в даному випадку, як би це не звучало з моїх уст парадоксально, в кожного своя правда. І немає права її заперечити. Я не можу нічого сказати мамі, дитині, сестрі, дружині, коли вони, наприклад, подивилися, як там вбивають їхнього чоловіка. А як ще може проявлятися помста Бога
взагалі, як Бог може мститися? Він ж всемилостивий, всемилосердний, всіх любить. Ні, ви знаєте, я скажу, Бог ніколи не мститься. Ми самі мстимося. Чому? Тому що, от що таке, ми, так, так, є така, не знаю, наскільки це правда про Ейнштейна, так, коли він каже, що немає темряви. Насправді немає темряви, як в фізичної матерії. Це відсутність світла. Темрява – відсутність світла. Холод – відсутність тепла. Демонізм – відсутність Бога. Тому, коли Бог відходить, от, людина до пори до часу може тішитися цим світом, але рано чи пізно вона отримує відповідно ці муки до сумління. Ну, я так скажу по-простому. От є дівчина, так? Її дуже любить хлопець. Ну, але ж дівчатам переважно подобаються хлопці не такі, які їх дуже люблять, а такі там пав. І от проходить життя, і в людини не склалося воно. І вона зустрічає того хлопця, який її любив. І вона розуміє, що вона втратила. Оце так само, коли ми в свій час, кожна людина зрозуміє, що вона втратила, не пізнавши Бога. Тобто того, який життя віддав заради нас. І я думаю, що кожна людина сама собі і суддя, і прокурор, і кат навіть. Тому що немає нічого страшнішого, ніж душа без Бога. Тобто тоді я ще раз кажу, ну, візьміть людину, яка не є віруюча, посадіть в одиночну камеру і скажіть їй, що вона буде жити, буде проведе там всі роки свого життя, з розуму жити. Тому що тут пустота, тут демони, і це, я стаюсь тобі самим страшним ворогом. Це, ну, жорстоко дуже. Крім земного правосуддя, кажуть, всіх чекає суд Божий. Який цей суд Божий? Як говорять, нічого немає більш страшного за нашу особисту совість по відношенню до себе. Саме страшне – це не обманювати себе. Знаєте, мені так хотілося колись себе обманювати. Я собі так, ну так, ну ти, звісно, не апостол Петро, ну але ж ти кращий он, за того, того, того. Ну як от хочеться собі, знаєш, все таки, ну десь от, цей рівень якийсь зайняти, да? І тішити себе тою ілюзією. І от це ти, коли себе обманюєш, сатана теж вже тут підключається, тобі розказує, як все класно і тому подібне. Тому, коли ми говоримо про суд Божий, чомусь всі думають, сковородка, да, там, казан з смолою. Насправді є значно страшніші муки. І, ну, от якщо взяти в даному контексті, я згадую, як от, я тонув в свій час. У мене дуже погана пам'ять на минуле. Тонув я там, хай, хвилин, ну, секунд 30-40, да? Ну, до хвилини. Я за цей час побачив все своє життя від народження до 18 років. Як на фільмі, який тривав би 2 години. 2 години. Суд наш над нами, в нашому серці і душі. Як би то не є дивно, але Господь, ну, я собі так уявляю, може, я, знаєте, я маю право на помилку, я не ангел, але Господь візьме відеокасету, або, як то зараз, флешку, да? З нашого серця, з нашої душі, ставить і покаже. І він скаже, ти, оце твій суд, це суд твого серця, твоєї совісті, твого сумління. І немає нічого страшнішого. Тому що в даному випадку Бог буде стояти поряд і плакати. Бо він не може нічого змінити. От, от, твій суд. Все, що вийшло з серця, це є твій суддя. І ти сам себе засудиш на те, щоб або бути поряд з Богом, джерелом любові, або бути абсолютно в його полі досягаємості. От, бо це для мене суд. Ще якщо повернутися в нашу ситуацію в Україні, як ви гадаєте, чи зможуть росіяни як нація усвідомити цю помилку та попросити пробачення? І чи попросити прощення означає бути прощеним? Ну, давайте почнемо з того, що Московія
Ну, скажу так, Російська Федерація, якщо вже, щоб не тотожнювати, в тому варіанті, якому вона є, ні. Чому ні? Тому що так немає Росії. Є Башкортостан, є Мордва, є Сибір, є Краснодар, є Московія, от Московське ханство. От коли воно все розпадеться, тоді вже відносно, будемо так казати, України буде покаяння отих людей, які, країни, яких нападали на нас. Тому що дуже легко сьогодні прикритися словом «Росія». Сьогодні і далекий схід, я кажу, і ті ж самі Башкирія, і ті, що там тувинці, і тому подібне, вони всі русські. Хлопці, не русські. І Росії немає, є Московія. Тому я думаю, що покаяння буде, але воно буде дуже довго тривале. Навіть більш довго тривале, ніж в фашистській Німеччині. Тому що в даному випадку, хоча, бачите, фашистська Німеччина теж, коли напала на, для мене, так званий Радянський Союз, вона в деякій мірі прикривала це містикою, аспектами віри. І сьогодні в наш день, виходить, що так, воюють два православні в більшості свої народи, і з однієї сторони, і з другої сторони йде мова про те, що ця війна праведна. Хоча мені дуже сподобався російський архієпископ, я не можу зараз сказати, старенький, вже такий, ну, я, напевно, таким не буду, не доживу. Але він, коли його запитали от про ці питання, оце росіянин, не? Це не москаль, і він каже, як ви можете називати праведною війною війну, коли ваші танки стоять під вікнами в чужій країні? Праведна війна, коли чужі танки стоять під вікнами в моїй країні. Тобто, в даному випадку, наприклад, в Росії. Да? Тут все дуже чітко і ясно. І як може предстоятель церкви називати тоді війною, праведною війну, коли твоя армія пересікає кордон суверенної держави, яку визнали в світі, в тому числі і ви? Оце, знаєте, я тоді скажу так, що сьогодні російська церква, вона застосовує оцей метод вікна Овертона. Коли війна стає миром, зло стає добром, тобто от ми принесли вам, ми несемо вам мир, але без війни ми його не можемо вам принести. Але це вже тоді сатанізм, а не віра. Це сатанізм, яскравий сатанізм. І я, знаєте, я дивлюся на Кирила, і я не знаю, я в шоці собі уявляти, що мені бути на його місці. Або він відкритий демон, ну і тоді йому абсолютно все рівно. Або це людина, яка повністю деградована і морально знищена. Тобто, яку перемолола система, оце його робота в філії КГБ в даному випадку. Виправдання злочинних дій. Це так, як, знаєте, євреї в свій час, в час, коли, наприклад, Христос прийшов на землю, да? І там, первосвященники, да, фарисеї, що вони казали? Хай краще один вмре за народ. Вони знали, що Христос не був винен. Але хай ліпше один невинний вмре, але буде спокій. Так само тут. Росіяни, Кирил знає, що Україна невинна. Але давайте її знищимо. Щоб був спокій. Ну, уявляєте, да? Це демонізм. І ще вони сьогодні будуть розказувати про християнство. Не знаю. Отче Михайле, як знайти Бога під час війни? А під час війни найкраще шукати Бога. Тоді, ви розумієте, я завжди так кажу, війна – це дуже страшно. Але давайте почнемо з того, що саме, наприклад, от навіть фізично, економіка найбільше розвивається в час війни. Парадокс, правда, да? От на сьогоднішній день Сполучені Штати запущені всі заводи, да-да, працює економіка, люди мають робочі місця. Страшно, да, воно так є. Німеччина після Другої світової війни спочатку до війни готуючись піднялася, потім була знищена, після війни знов план Маршалла. Ну, якщо говорити в питаннях пошуку Бога,
то а коли молитися, як не тоді, коли найважче? От до мене мама каже, да, звертається, каже, отець Михайло, коли моя дитина вмирала, я молилася майже цілодобово. Дитина ж залишилася жива. Я зараз так не можу молитися. І це реально. Тому що коли найважче, розумієш, коли ти на фронті і коли ти розумієш, що від того, вірніше, те, куди прилетить міна, від тебе не залежить. Вона все рівно кудись прилетить. Значить, від кого вона тоді залежить? Від Бога, який може зупинити траєкторію лету міни. Все. Тобто є речі, які не залежать від нас. Який би ти не був суперпідготовлений воїн, ну, куля, так кажуть, куля дура, вона сліпа, але все одно від неї ще можна захиститися, маючи вміння. Але захиститися від смерчу, захиститися від торнадо і, ну, від бомб, ну, немає значення. Це дуже тяжко. Тобто, в даному випадку треба, щоб був поряд Бог. Тому я кажу, якщо солдат на сьогоднішній день по певних причинах, чи не за відсутністю часу, чи за відсутністю практикуючого християнства в своєму середовищі, не може цього робити, мама, сестра, дочка, зрозуміло, да? Тобто, ми ж передаємо солдатам смаколики, ми ж продаємо амуніцію, ми ж продаємо там необхідні речі там з спорядження. Передаймо молитву кожного дня. Бажано по кілька разів. Тобто, йдете на вулиці, Господи, допоминеш воїнам, пішов далі. Три слова, 4-5 слів, що правда, да? Але Господь так, ага, там помолилися, там, так, ти попросив, там, ага, ти попросив, я там допоможу. Так, там куля летить, стоп, куля назад, в сторону чуть-чуть. Я це кажу реальні речі. Маріка помолилася, ага, так, Степан, що нехай ще поживе. Вот так? А як? А що, ми думаємо, що якось інакше? Тобто, ми звертаємося до Бога. Що Бог каже? Сашо, попросите, з вірою я вам дам. Маріка просить з вірою, щоб Василь, її чоловік, залишився живий. Відповідно, Бог відвертає кулю. Мене одна жіночка запитує, отець Михайло, а хіба не буває такого, що Марійка просить і щиро просить, а Василь гине? Буває. Пояснюю чому. Що для Бога найважливіше? Наше тимчасове життя, твоє, моє, ваші глядачі, чи все-таки вічність? Тобто, де буде наша душа після завершення земного життя? Якщо ми взагалі віруючі люди, да? Тобто, ми говоримо про те, що спасіння душі найважливіше. І от Василь може так статися, що війна – це вершина його життя. Тобто, якщо він знову повернеться з війни, він почне пити, і всі далі наслідки, зрозуміло, да? Тобто, от він зараз так, він герой, він захищає хлопців. В нього все зосереджено. Мотор духовний наверху. А потім... І що? І в кінці кінців знаєш, що жінка та скаже? Хош? Я скажу страшні речі. Ліпше б тебе там вбили. Не віриш? Є такі речі. Тобто, які питання до Бога? Бог зупиняє ту кулю, яка має обірвати життя, яке ще має продовжуватися. Зрозуміло, а? На превеликий жаль, коли людина досягнула вершини, бо часом кажуть, що отець Михайло, всі алкоголіки мають повернутися? Да ні. Просто я знову ж таки наголошую. Є в тому числі от такі ангельські душі. От дивися, вийде на біля собору, от на ці стенди, да, подивися, які в них очі. От цих пацанів, да? Ну, блін. Ну, не такі, як в Мотороли. Там світлі очі. І коли ми говоримо, а що так? Ну, так чекайте, ну, давайте все, будемо все заповняти 100 років пекло, чи все-таки хтось в рай має попасти? Я думаю, що якби сьогодні будь-яку душу українського воїна запросити сюди в студію, можемо ми пофантазувати, да, по нашій вірі, і запитати, Вань, Стьоп, Костя, Орест, ти хочеш сюди вернутися? Костя, Орест заслужив своїм подвигом Царство Небесне, рай. Він на сьогоднішній день має те, що ніхто з нас не має.
І ми йому пропонуємо назад сюди вернутися, да? Брехню, несправедливість і тому подібні речі. Він скаже, ні. Смерть воїна – це більше трагедія не для воїна, для сім'ї, для родини, для України. Але якщо це вирішив Бог, то ми повинні прийняти це рішення. В нього така, так, ну, я не знаю чому. Я одне знаю, що в Бога немає поганих рішень. От і все. Тому в кінцевому результаті, ну, як, наприклад, я кажу, я от дивлюся по тій ситуації, наприклад, по війні, по тій трагедії, найбільше все-таки, от найбільше мають відчуття зрозумілості того, що відбувається, матері, які втратили своїх дітей, які постійно з Богом. Розумієш? Тобто для них це не стає такою історичною катастрофою. Для вони, та вони десь на підсвідомому рівні починають розуміти, чому це сталося. Навіть не розуміти, відчувати. Бо мама розумом ніколи не зрозуміє, чому вона мала втратити дитину. Але от відчути десь так, оце, ну так воно є, розумієш. Отже, я вам дякую за те, що завітали до нас у студію. Дякую за такі щирі поради та настанови. Всім Божого благословення. Хай діти, батьки, сини вертаються живими. Нехай в Україні перемагає Бог. Нехай з України буде вигнано диявольську Московію. Гостем нашої програми сьогодні був священник Михайло Бучак, військовий капелан, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці у селі Княганинок. Також традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не забувайте допомагати нашим захисникам. Побачимось з вами вже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».